святами, дорогі друзі. Хочу побажати вам всього самого найкращого, побільше цієї ночі вам енергії, щоб ви погуляли добре. Добре? Ну а зараз я пропоную вам потанцювати разом зі мною. Добре? Поїхали! А ручення там всі вгору, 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 всі, всі, всі там теж. Я бачу, бачу, всіх бачу. Давайте.
щаслива будеш, ти щаслива будеш. Грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш. Грай, музико, грай, можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Дякую.